Вітаю вас, друзі! Ми в моєму саду, це молодий сад, нова моя ділянка, на якій я саджав в 2021 році восени. Ось такий цікавий пізній сорт під назвою Фріссон. Оце дав мені в цьому році перші сигнальні плоди. В тому році було щось одна сигналка або дві, але вони осипали ще зеленими і були дуже дрібні. Я його частково перещепив. Думаю, якась фігня. Ось перещепив гілки. Залишив ось оцю деревину. Думаю, ну гляну ще один рік, що воно таке. Ну, бачу, розмір непоганий, вигляд теж непоганий. Так що не треба, в принципі, судити по першому плодоношенню. Бо я його хотів під сокиру зразу, бо таке щось непонятне було. Коротше, сказати багато за нього не можу. Оце перші сигнальні такі плоди. Хочу зараз з вами обірвати. Вони вже стиглі. Пару плодів упало, вони вже тримаються не дуже добре. Так. Ось отакий абрикос. Хочу з вами продегустувати. Сьогодні вже вечір буду збиратись додому, а завтра вже з вами покладу на ваги, бо я ваги забув вдома. Продегустуємо, побачимо, що воно таке за сорт такий, бо за нього багато балакають, але не бачу, щоб хтось щось показував, щось розказував за нього. Ось отакі. О. Ну, ще побачимо в слідчих роках, як він себе буде показувати. Бо в тому році він і на абрикос не був схожий, таке щось непонятне, зелене, мале, дрібне. Я ж кажу, я його зразу хотів під сокиру та перепривив пів дерева зразу, залишив одну гілку. А в цьому році хоч на абрикос схожий. Хто його вирощує, хоч напишіть, як він. Треба його тримати в саду чи перещепити далі його та не бавитись. Ну, ще треба попробувати смак. Що за смак у нього, як він себе. Ну, вага десь приблизно 50 грамів, я думаю, не більше. Так, друзі, давайте побачимо, яка вага у сигнальних плодів. Так, 60, 58, 59, ні, 61, 64, ну, непогана, в принципі, вага для сигналок. Я думаю, що буде десь грамів по 70, як дерево буде більш здоровий. Так, ну ось отакий він. Так, ну що, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Такий на дотик плотний абрикос. О, кісточка відокремлюється, це дуже добре. Ось отака вона. Так, м'якуш такого помаранчевого кольору. Так. М'якенький би такий. О, оце м'який. Оце я його зараз, напевно, і промірюю цукор. Ось отак. Ось отакий абрикос. Давайте зараз побачимо, що по соку. Так, сок є. Так. Ну, дивимось, що тут покаже нам. 16. Гарно. Дуже такий насичений помаранчевий колір у м'якуші. Дуже гарний, такий, як аж на курагу схожий. Дуже гарний. Так, пробуємо. А цей абрикос дуже смачний. Солодкий, дуже соковитий, з виразним смаком абрикосу. Такий прям насичений смак. Не завжди зустрінеш такий смак, от насичений. Бува таке, ну, трохи чується там, або якісь інші нотки, абрикос в перемішку там з якимись іншими смаками. А це от чисто абрикосовий такий насичений смак. Гарно. Сподобався. Думаю, що треба тримати його. Побачимо ще по врожайності. Оце погано, що я перепривив там три гілки треба залишати буде. Гарний смак. Угу. Та ще й на цей час. Що в принципі зараз нічого такого нема по абрикосам. Там фарбелі окрашуються. І інші сорти цієї ж групи починають трохи набирати окрас. Ну, зрілих на даний час нема нічого з абрикосів. Оце тільки він. Ну, це отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Хто його вирощує, пишіть коментарі, як він в себе у вас показує в вашому регіоні. Було б цікаво почитати. Так, всім гарного дня, до побачення.